Вітаю всіх, хто зараз слухає Радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня». В студії працює ведуча Світлана Угнівенко. Портал iGov перейшов на баланс держави, а саме державному підприємству інвестиційно-інноваційний центр обласної державної адміністрації. Що змінилося з отриманням офіційного статусу та як зараз працює система iGov? Про це ми сьогодні говоримо з гостями нашої студії. Це Олександр Коломійцев, директор інвестиційно-інноваційного центру, керівник робочої групи проекту iGov, та Володимир Білявцев, один із розробників, нині IT-директор проєкту iGo. Вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, чим важлива передача порталу на баланс держави? Ну, це унікальний продукт, бо ми багато працювали над цим продуктом. Працювала цілком група над тим, щоб створити саме такі умови, коли громадяни України можуть звертатися через інтернет, звертатися до державних органів, не бачачи керівників цих органів, не бачачи якось того, хто працює над цією послугою, звертатися дистанційно і отримати послугу у режимі реального часу. Тобто економити час, економити свої нерви, як можна сказати, бо кожен, хто звертався з українців до державних органів, вони розуміють, про що я кажу, бо сходити до інстанції, якщо там навіть люди приємні працюють, це дуже багато часу на те, щоб доїхати до туди, потім замовити, отримати заявку, потім зрозуміти, коли буде працювати той чоловік, який тобі потрібна, та людина чи той спеціаліст, і отримати справку, яку потім довідку, яку потім на цю довідку отримати ще якусь довідку. То безліч питань, які вирішується саме цей портал державних послуг. Коли IT-волонтери створювали iGov, було заявлено, що це допоможе зменшити рівень корупції. Чи це вдалося? Навіть не то, що це неочікуваний результат ми отримували. Тобто, коли ти перше використовуєш цей портал, ти навіть дивуєшся, як зручно він працює. Тобто це така зручна архітектура самої програми, ти відкриваєш, замовуєш послугу і чекаєш, коли до тебе, до того почтової скринки надійде повідомлення про те, що услуга виконана, чи зареєстрована черга до якоїсь услуги, чи навіть вже відповідь прийшла по цьому питанню. І ти дивишся, як зручно стало працювати. Тобто скільки ти часу, по-перше, скільки часу зекономив свого, і що ти вже отримав то, що тобі було потрібно. Будь ласка. Дуже підтримую думку Олександра. Також це дуже важливо. Сам портал, він не тільки майданчик для переліку послуг, де можливо замовити будь-яку. Це також є система, яка збирає усю інформацію, усю статистику згідно цих заяв. Це дуже важливо, тому що це якраз є інструмент, який дає можливість замірювати рівень електронізації та подачі заявок, послуг через цей інструмент, та це можна дорівняти рівню антикорупції. Чим більше цей показник буде, тим менше буде рівень корупції, тому що систему обманути майже неможливо. Ну, можливо, але це у сотні разів складніше, ніж це, як чоловік ходить по кабінетам та носить туди посіви, як то кажуть. Система проєктувалась перш за все для ефективного контролю та нагляду за усіми процесами, які відбуваються у цій сфері, коли подається якась заява, коли вона попадає якомусь чиновнику, фіксується таймінг обробки цієї заяви, фіксується рівень, наскільки чоловік, який подавав цю заяву, задовільний результатом
чого немає зовсім в звичайному режимі. Це дуже важливо, коли ми отримуємо фідбек від самих замовників, від самих людей. Тобто люди, головне, щоб вони були задовільні отриманням цих послуг. І цей інструмент якраз для цього. Ця унікальна можливість, я вважаю, що держава повинна, отримавши цей потужний інструмент, який був створений волонтерами з бізнесу, з реального бізнесу, який знає, як створювати якісні продукти, держава повинна, отримавши цей продукт, дати більше можливості тим, хто розглянув, замітив перспективи його, і тим людям, які дали йому майданчик для розвитку, дати потужний поштовх для подальшого розвитку цієї системи. Ну, по-перше, Світлана, якщо можливо, там я там доповню, бо про статистичні дані, да? Коли цей портал був, по-перше, був відкритий, да? Ну, ми побачили, що не так багато людей звертається. Була велика недовіра до такого сервісу чи до того, що людина надає свої дані в відкритому виді, да? Але ж ми потім побачили, що дійсно пішов вал. Вал запросів по деяким питанням, що і люди зрозуміли, що це дуже зручно. Ну, ніхто не чув навіть рекламу цього продукту, да, iGov.ua, да? Але ж ми побачили, що якось, може казати, сарафанне радіо, да? От, тобто люди отримали фідбек від цього процесу. Тобто один замовив послугу, інший замовив послугу, і багато коли спілкуєшся з тим, хто користується цією послугою, вони кажуть, ми навіть не розуміємо, як можна вже ногами ходити до державних органів, за деякими справками, довідками. А що означає iGov? Чому саме така назва? Назва створена із доволі популярного слова iPhone, Apple та Gov Government – це держава. Тобто це якісний електронний майданчик а-ля Apple для якісного користування цими послугами. Інноваційний прорив, так? Так, так. Ми усіляко намагаємося підтримувати цей рівень якості. Ми вважаємо, що і це підтверджується кількістю замовлень послуг, що зручніше мати один майданчик, єдиний, де є усі послуги. Тобто нікому не потрібно знати багато різних майданчиків, яких є, але ніхто про них не знає. І в одному місці змовити будь-яку послугу, яка є в державі. Це дуже зручно. Це дуже важливо, щоб як смартфон у будь-якого громадянина є, і він є рішенням більшості проблем комунікації, вопросів комунікації чоловіка з іншими його колегами по роботі, по іншим питанням. От так от цей майданчик повинен і буде ставати основним інструментом для будь-якого громадянина, для комунікації з державою. Без очної комунікації. Тобто до цього було багато таких сервісів тут державних. Ну, от, мені потрібно паспорт, так? От я заходжу там, шукаю в Гуглі, хто цим займається, який там, потім вивчаю їхню сторінку, шукаю, де в них там клікнути, щоб зайти там на реєстрацію. І, ну, це якось, знаєте, як з фонариком по великому залі ходити, шукати ключі.
От, тому цей сервіс, дійсно, він об'єднує усі сервіси, які тільки можливо. І надає усі послуги у дуже зручному вигляді. Якщо зайти на портал, то ви побачите, що ну, навіть дитина там декілька кліків зробить, і вона зрозуміє, як замовити послугу. Тобто немає перегруженості цієї, щоб там шукати, де куди заходити, які, що треба тиснути. Це, по-перше, зручність. Як концепція була закладена дійсно як в айфонах. Чому? Це зручно, по-перше. А скільки зараз послуг можна отримати на порталі iGo? Зараз у нас працює 403 послуги в режимі онлайн. І ще 116 послуг буде надано найближчим часом. Тобто це, ну, вже, так думаю, дуже-дуже значна цифра, тобто більше 500 послуг. iGo стартував з тих послуг, що були найбільш потрібні українцям. Як розробники проєкту обирали ці послуги? Як вони визначали, що саме ці послуги необхідно спростити і перевести в електронний формат? На що є запрос? Тобто, якщо у нас люди питають про цю послугу, от гарно б, якщо б ви оцифрували цю послугу. От, і розробники, вони день і ніч працюють над тим, щоб зробити цю послугу зручною, вивчають цю нормативну документу. Тобто, дивіться, процес – це дуже складний. Якщо так от влізти в деталі, да, цього процесу, то не тільки це цифрове питання, а це юридичне багато питання. Тобто, як це зробити? Бо до цього ніхто такого масштабного проєкту не робив. Були окремі послуги, але так, щоб усе працювало і дійсно працювало в режимі реального часу, ну це унікальний проєкт. Дуже важливо, як я казав раніше, це інструмент не тільки подачі заявок на послуги, це інструмент збору статистики та потреб громадян. Тобто, коли якоїсь послуги там немає, громадянин має можливість відмітити, що ця послуга йому потрібна. І коли ця статистика набирає більшість потреб по цій послузі, тоді ми вирішували її створювати на цьому порталу. Це дуже важливо. Тобто, іншого інструменту в державі зараз зовсім немає, який питає у людей, а що для них потрібніше. Це маркетинг, який потрібен, ну, який є у будь-якому бізнесі. Будь-який бізнесмен знає, що будь-яка діяльність починається з маркетингового дослідження. Оце маркетингове дослідження, воно вмонтовано в цю систему як as default. По замовченню. Це дуже потужний інструмент збору інформації, фідбека від людей. І ми вважаємо, що державі потрібна такий, саме такий інструмент. Я не говорю про iGo, я говорю про інструмент як технологію впроваджити на глобальному рівні та тій команді, тим людям, які зрозуміли якість і зрозуміли пользу цього інструмента, дати більше можливості для впровадження цього по всій країні. До того ж, портал починався як волонтерський, по всіх областях країни. В нас було дуже велика кількість груп у кожній області, які тримали руку на пульсі потреб саме цієї області, і розвивали ми послуги по цим областям. Тобто система вже масштабована на всю країну, але не хватало державної підтримки. Оця державна підтримка з людьми, які зараз надали майданчик, вона почала появлятися. Дуже потрібно, щоб на центральному рівні допомогли цьому процесу. Ви сказали, що iGo це був дуже складний поетапний процес. Так. Перехід. Я хочу доповнити, що Дніпро навіть у цьому питанні є форпостом країни. Тобто ми перші, хто взяли цю послугу до себе на державному рівні, розвиваємо, і навіть зараз ми її будемо масштабувати на всю країну.
Ну, розумієте, що навіть у цьому питанні Дніпро стає центром, надання електронних послуг по всій країні. І ми, як пілотний проєкт, ми сьогодні випробували на Дніпропетровській області, працює дуже гарно, послуг дуже багато, і ми вже, маючи цей досвід, масштабуємо і на всю країну. А можна сказати, що з часом на ЕГО можна буде отримати усі необхідні послуги? Ну, якось треба до цього не то, що IT. От. І зараз 500 послуг, так? Це багато, багато. От. Але ж задумка була цього проєкту така, щоб ти зайшов у будь-яке питання, яке було б у тебе там у житті, ти зайшов, не дивлячись нікуди, ти зайшов і заказав цю послугу саме так. І саме головне, що зараз у нас багато питань, бо ми займаємося ще залученням інвестицій. Перше питання, що ставлять до нас іноземці, це щоб у нас не було корупції. Бо якраз оця бутова корупція, яка вона є, да, яку ми кожен день з неї усі громадяни України бачимо, її не буде. Бо ти не бачиш людину, яка приймає рішення, і людина не бачить тебе, що ти замовиш у неї якусь послугу. І це дійсно дуже-дуже чудово, дуже чудовий інструмент. Як контролюється виконання послуг, що надаються на iGov? Як я й казав, це автоматична функція, яку контролює машина. Вона виводить у статистику увесь таймінг, усі метрики щодо послуг, коли вона була подана, скільки часу вона оброблялася, який результат, яка задовільність чоловікам по результату виконання цієї послуги. Тобто збирається вся статистика, зводиться по кожній послузі окремо, та можливо отримати усю статистику по усім послугам. Я повинен це сказати, що зараз це єдине джерело найбільшої статистики по електронних послугах у державі. Навіть на центральному рівні зараз є розрізнені деякі портали, немає консолідованої статистики. А в нас вона не просто є, вона автоматизована по всім послугам. Минулого року я була на прес-конференції Юрія Голіка стосовно ЕГО. Він зазначив, що однією з функцій, яка з'явиться на базі порталу ЕГО, це буде повноцінний кабінет жителя. Що це за сервіс? Так, це правда. І ми у найближчий час офіційно запустимо. Дійсно, на базі порталу iGov. І це було заздалегідь ще багато років, коли планувалася архітектура системи. Вона містить в собі майже все, фундамент для перетворення його на майданчиках міст у портал мешканця. Перше, де ми будемо офіційно це запускати, це буде місто Дніпро, коли чоловік зможе авторизуватись і через базу мешканців усі дані по ньому захищені будуть видані йому в кабінеті, буде видаватися йому його депутат, округ, де він мешкає, де його прописка, де його амбулаторія. Тобто уся інформація, яка дуже зручно буде давати буде дуже високу зручність користування муніципальними послугами мешканця будь-якого міста, починаючи з Дніпра, і далі це дуже легко масштабується хоч на усю країну. Такого рішення немає зараз ніде. Усі майданчики, які є, вони розрознені, а це комплексна система. Тобто ви, замовляючи послуги з свого кабінету, тут же вона попадає у центральний конвеєр і попадає у всю статистику, яка збирається по всім послугам. Тобто, маючи одну систему, ми маємо, як по принципу Парето, 20/80, перекриття 80% проблем з послугами в державі.
Ну, усім знайома ситуація, коли ти маєш вдома купу паперів, да? Коли ти шукаєш якусь довідку, яка тобі дуже терміново потрібна, ти лише не знаєш, де вона лежить, бо ти звинувачуєш усіх, що ти десь хтось загубив. Але ти тут заходиш на свою електронну сторінку і бачиш, що які ти замовив довідки, і ти можеш у режимі реального часу роздрукувати цю довідку, отримати, тобто не тримати ті папери вже десь у себе, да? А у тебе навіть під рукою вони будуть лежати. Це дуже зручно, бо такий опит вже є в іноземних країнах, і, на жаль, він в Україні ще не був реалізований. І на цьому порталі він теж зараз у тестовому режимі, да, він працює. Так, для мене особисто, я багато прикладів беру з розвинених стран, країн, тобто у тому ж Ізраїлі електронна медицина, це дуже зручно. Ти підходиш із своєю електронною карточкою, ти отримуєш усю історію хвороб, усю... І головне, не треба лякатись, так? Бо у нас люди скажуть, та усі мої персональні дані, десь на яких серверах. Шановні слухачі, бо усі дані, вони захищені, вони знаходяться у державному порталі, бо навіть ми не маємо доступу до ваших даних. Вони під такими паролями знаходяться, що ніхто, повірте нам, ніякий хакер, ніхто ніколи до ваших персональних даних не добереться. І головне, що ви отримуєте все зручно, швидко і в режимі реального часу. Ще важливо, що зараз відбувається інтеграція у таку потужну систему, як Трембіта. От ця система якраз вона в основі своєї містить криптування усіх даних, які потрапляють туди або звертаються обратно. Це буде надійна запорука того, що ніякі дані, крім держави, крім власника цих даних, нікуди не зможуть перетекти. Центри надання адміністративних послуг і iGov, як воно це все співіснує? Насамперед, центри надання адміністративних послуг також користуються цим порталом. Тобто заявки, які надходять через портал, вони потрапляють у систему, до якої мають доступ ці держслужбовці. І вони їх приймають, обробляють там, де послугу неможливо повністю в онлайні обробити. Там це подаються первинні дані, які вже пришвидшують у декілька разів всю процедуру. Чоловіку потрібно тільки зайти у ЦНАП та отримати результат обробки цих даних, а не очікувати часами в черзі. По-перше, синергія, цікаве таке слово, да, сьогодні. Цікавий досвід, коли волонтери зробили проєкт, його розвили і передали на державний рівень. І тобто зараз ми розвиваємо його разом. Тобто не так, що там держава, ми бачили багато прикладів, коли державні службовці роблять якийсь проєкт, зробили, отрапортували, гроші витратили, і все, і проєкт перестав працювати. Але що тут ми бачимо навпаки, коли волонтери зробили проєкт, потім передали його на державу, і навіть підтримку зараз робимо. Тобто проєкт тільки пішов розвиватися вже в державному руслі. До речі, про волонтерство, коли відкриваєш сайт iGov, там бачиш перелік послуг, а ще є така рубрика «Станьте волонтером iGov». Що це означає? Це означає, що проєкт дійсно народний, як то кажуть. Тобто будь-хто, хто вважає, що може надати якусь користь розвитку цієї системи, може долучитися до цього процесу. Так, система дуже розвинена, дуже потужна, велика, і поріг, як то кажуть, входу великий. Але той, хто бажає, хто має можливість, він може долучитися до цієї системи, до команди, яка впливає на розвиток цієї системи та допомагає цьому процесу. По-перше, це, мабуть, про послугу.
Тобто, як коли звертаються, кажуть, що оця послуга потрібна бути оцифрована, так. І вони знають, як так. це зробити. Так. Бо так. бізнес, коли він користується якимись довідками чи якимось напрямком, у нього виникає бажання, щоб якось зробити його дуже зручним для людей. Бо вони знають, де держава зробила такі, ну не перепони зробила, а не якісь штучні перепони, коли не треба їх, треба їх якось спростити. От. Тому і це є таке, щоб, бо розуміємо, що можливо ли достучатися там до державних органів, які так великі, щоб зробити цей проєкт зручніше? Ні. А тут фідбек такий, зворотний зв'язок, тобто ти пишеш, хлопці зразу відповідають, бо підхватують цю ідею, і вона починає працювати. Працювати не тільки на державу, а працювати насамперед для бізнесу. Мені дуже подобається приклад Сполучених Штатів Америки. В них дуже міцна зв'язка людей, коли створюються якісь там партії волонтерів, які вони знаходяться на місцях, вони знають потреби місцевих місцевості, і вони являються провідниками цих ідей, потреб до гори. От такий же самий принцип ми вважаємо дуже важливий, щоб був у нашій державі. Тобто ця зв'язка місцевих груп людей, активістів із системою, яка забезпечує комунікацію з державою, вона дуже важлива, вона дає реальну інформацію по тому, що потрібно. Не якийсь там чиновник з неба бере цю інформацію, а вона приходить із першого джерела. Тобто, yes. Коли портал iGov перейшов на баланс держави, наплив збільшився людей, бажаючих отримати, довіра виросла? Скажу, що, по-перше, ну, для мене було це, ну, якось, мабуть, важке рішення, бо це дуже велика відповідальність. Ви розумієте, що цей проєкт, я бачив, скільки було покладено зусиль для того, щоб він запрацював. І яка роль стала моя відповідальність за цей проєкт. Тобто ми зараз, нам хлопці поставили волонтери планку, от, яку ми потрібно ще перешагнути разом з ними, бо дуже велика планка була поставлена, оцифрувати державні послуги. І це, по-перше, це перший крок для того, щоб зруйнувати саме корупційні зв'язки, які були створені, бутові ці корупційні зв'язки. І зараз, ну, так, дійсно, у нас статистичні дані, вони підвищились, бо дуже зручно, коли ти бачиш, яка послуга, по-перше, надається, скільки часу витрачається на цю послугу. І ти вже не скажеш, як прийшов до чиновника, він скаже, да ви тільки вчора там зайшли, там, і ти несеш папери, кажеш, да ви от-от, там, неділю, тиждень тому ми поставили там відмітку, що я таки надав папери, а ти тут бачиш, вже, у мене там є час, або немає вже часу на відповідь, і вони дуже стислий термін, встановлений законом, повинні надати відповідь тобі по цьому довідці. Тобто цифри не брешуть, цифри – це є цифри. iGov розвивається і вдосконалюється. Яким ви бачите майбутнє iGov? Моє бачення, iGov є основним порталом країни з підтримкою з одного боку держави, з другого боку людей на місцях, які і створюють перелік потреб, своїх реальних потреб, які держава повинна виконувати у цьому в цій системі. Ну, по-перше, це законодавчий рівень. Тобто нам зараз сьогодні потрібна допомога саме державних органів, які займаються законотворчістю, так? От, тобто вони повинні надати можливість нам розвивати цьому напрямку. Бо сьогодні, якщо до нас звернуться, вони побачать статистичні дані, як воно працює, як воно гарно працює. Тобто ми не йдемо там з голими паперами розказувати про те, що давайте створимо, воно вже створено, воно працює, воно масштабується по країні. І зараз потрібно тільки надати зелене світло нашому цьому гарному проєкту iGov.
Дякуємо вам. Шановні наші радіослухачі, нагадаю, ми сьогодні говорили про портал iGov з гостями нашої студії. Це Олександр Коломійцев, директор інноваційного центру, керівник робочої групи проєкту iGov, та Володимир Білявцев, один із розробників, нині IT-директор проєкту iGov. В студії також працювала ведуча Світлана Огнівенко. На все добре вам.